Ага, ага. Я просто спеціально дендав розумію, тому що, останнім цікава дуже техніка, як я це роблю. Так, тому там фотографується і там все. Ну це щось таке, як якийсь дух зійшов з неба, да? Ну, завжди знаю, в погляд безмежності, я жартую, Ромика, звідки то в тебе тут береться отакі рубники? Я так піднявся, пробив небо і подивився, фантастичні картини там, головою пробив небо. У небі? У зірковому небі? І рішив ту картину порізати на кусочки і перенести на полотно. Ага. Ну так, як пісочок, так. Так. Скажіть, а в якому місті ви стали відомим? От хто вас, яка країна вас відкрила? Як ви думаєте? Кожна країна відкривала по-своєму. Кожна, так? Україна не дуже відкривала, розумієте, але тому що я кажу, 17 років був заборонений, а потім вже, коли заборону зняли, то я вже, поїхав за межі України. Так. Епоху Горбачова, я кажу. І бачите, от скільки вам зараз років? Мені 82 було, 82. І от бачите, останні картини мені краще всіх подобаються. Тобто ви чим старше, тим талановитіше. Ні, просто я інший. Ага. Я стаю іншим. Я просто інший. В мене 13 різних Марчуків. Знаєте, 13 різних Марчуків. Марчуків? Так. А що це такі Марчуки? В моїй особі 13 різних художників. А, духів. Ні? Різних художників. Ви можете оце порівняти з цим? Ні. Це два різних художники, так? Так, оце 74. У мене пейзажі зовсім інші художники. Ага. Тут представлено чотири. Чотири цикли. Ага. Ну, коротенький. Голос моєї душі оце. І там одна голос моєї душі. Один тільки пейзаж. У мене їх сотні. Ага. Ну так. Бо я рівень. У мене головне стержень, розумієш, картин, це голос моєї душі. От мені вчити те, що я після закінчення інституту сказав, я єсм на казенній роботі. 11 років викинув. Училище 5, інститут 6. При інституті я сказав, я хочу бути ненормальним художником. Тобто іншим. А яким ще не знаю. І коли мене зі Львова до Києва перевели, і кожен на казенній роботі, я сказав, я єс, і кожен день я виносив рисунок на стандартному папері, графічний, там прямо на роботі розумів. Коли вже в мене було трохи того зібралося, я подумав, що я роблю. Я так тішився, що я можу робити, що я хочу. Професор не стоїть за спиною, оцінки ніхто не ставить, і так глибривно, роби, що хочеш. Це ж була така свобода, я таку відчував. Я розумію, і так подивився голос моєї душі. Голос моєї душі – той стовп дерева, який мене веде вже від 60-х років до 18-го, так мовити. Ну, пару років я вже не працюю в цьому, але часу вертаюся. Це дерево стовбур, а дерево росте, так? Перша гілочка – це марчучок. Пейзаж. Ага. Друга гілочка – марчучок цвітіння. Третя гілочка – марчучок кольорові прелюдії. Як оці я раніше їх почав, такі то була в парелі малий. Четверта далі пішов портрет. Дійшов до гіперреалізму. От то покинув, бо мене кажуть, кликали далі фантазія. Я люблю бути розкутим і робити вмити. Так, що я хочу, то буду чого. Конкретики я не люблю. Пейзаж вже не. Не робив, то дуже тяжка техніка, розумію, вже 2 роки. Я виставляюся 2 роки, розумію, я відвідав 12 країн, 17 виставок зробив, знаєте, за межами. За 2 роки, да? Так? А як ви робите? Ви вночі пишете чи? Ні, я вночі не пишу. Ніколи. Не пишете? Ніколи. У вас вікно, сонце, так? Да? Так, я пишу вранці. Вранці пишу, ну, коли зараз мало пишу, бо мене так розриває всі неладини, порядки тут, і так далі, на мене то все діє, дуже працювати не хочеться. Я знаю. Але я знаю, що робити, але... А у ті роботи, я знаю, що якийсь галеріст відвіз роботи в Барселону, і щось вони там загубились. Вони повернулись? Ні,
як галерист, аферист був, а не галерист. Аферист, ага, я читав. Я через поліцію забрав в ньому. Туди. Забрали, так? Да? Да. Ну, гарно. Не Барселона, а Мадрид. Мадрид, Прадо. Мадрид. Аферист, може, в Прадо виставку звати. Ну, так. Цілий рік підкопував мене, підкопався під мене. Ага, ага. Це була страшна сторінка. Добре. Я дуже радий був познайомитись з вами. Дуже радий. Вашим Кременчуці, здається, художник, який дуже такий кольорово, під народне мистецтво, це пише такі цікаві роботи, дуже кольорові. Хоча не знаю, але я бачив його в Києві, розумієте, вже, по-моєму, двічі на виставці. Я приїжджа не знаю. Да, це якби приїжджав ще. З Кременчуку чи ви з Кривого Рогу? Ні, Кременчук. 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 А він з Кривого Рогу. А, отак, от того я не знаю, бо я там більш-менш знаю. Ось. Слухайте, ну от, от таке от розумієте, що тепер людина може виставлятися в Америці, в Європі і приїжджати до Києва і тут виставлятися. Ну тут хоч більш-менш не купують роботи за такими цінами, які у вас, да? Там купують. Ну, але ж ви виставляєте, показуєте людям. Але там теж не дуже купують. Не, не дуже. Якщо ти новий, свіжий, то все дуже довго треба продавати. Так, так, так. Ну ви ж відомий в Європі, вас же знають. Так. Чи де більш? В Америці більш вас знають? Ні, мене знають по всьому світі. Найбільше Європа, Румунія, ну і в Азії. Мене я покорів Азію. Таїланд, Турція, Румунія, то Марокко, то вже Туніс, то вже це. Африка. А Турція, це була четверта виставка в Ізмірі. Дві було в Анкарі, одна була в Анталії, чотири виставки. Турки мене страшно полюбили. На виставці в Ізмірі, чужому художнику, не турецькому, а чужому з України, вони видали отакий каталог на 3,5 кілограми тяжкий, 1000 екземплярів. І 10 тисяч надрукували тих буклетів, знаєте, гармошечка. Так, да, бачите. І от позавчора прийшли картини з Турції. Запаковані так, як і лялечка. Ага, бачите. А ще 35 там лишилося, ті, які в посольстві. Посольство робиться, ними займається. От, три виставки було тих 35 картин, а в Ізмірі вони попросили до Бали, що вони приїздили сюди до Києва, шукали мене. Мене не було, я був в Рівному, через менеджера, через Міністерство закордонних справ вони знайшли її. Вона прийняла, подарила каталоги і так далі. Тож художники відразу підсували їм себе, своїх, та-та-та-та. Ніяка нам тільки Марчука прилетіли спеціально, щоб відвідати мою студію і познайомитися. І вони попросили добавочно ще картини для виставки, крім тих 35. Я ще 57 висловив. Слухайте, ну от бачите, от тепер, от теперішні ваші картини, вони, ну, сюрреалізм, да? Я бачу так, ну, щось може так від Пікассо. Тобто, ну, глаза є, глаза такі є. Ну, це ж розумієте, не можна зрівнювати. Я всі 5 Пікассо дуже добре знаю, ці 45. Да. Нічого спільного немає. Ну, Пікассо є якийсь 23, який мені подобається, а останнє, розумієте, просто смішно. То, що він робив, так? Я був у Парижі, я в музеї, я думаю, як він міг таке говорити? А він казав, що чим більше мене не розуміють, тим більше мене восхищаються. Забавляюся тим фарсом, я прославився, розбагатів. Так, так. То був вже трюкер, це вже був цирк, розумієте. На нього працювала 50 років вся мистецька індустрія. Да, да. А проти мене працювали всі. І далі працюють. Заборони. Вас забороняли у Союзі, так? Да? 17 років заборонили. 17. Не давали виставлятися, ні, нічого? Не випускали, не приймали спілку, не виставлятися, не за межі України. Та хоч не посадили, як Шемякіна, да. Психушку. Шемякіна посадили психушку? На рік він сидів під Петербургом психушку. А, ще тоді як був в Союзі? Так, да, в 70-х роках. Зараз щось він заглох, нічого не чути його. Він, по-моєму, в Франції. Переїхав з Америки до Франції. Так? Да? Знову, так? Да? Ну, точно, але ніде не чути про нього.
Да. Ну, тож він став у Петербурзі ж продаватися в 70-х, іностранці купували, і ми ж сказали, що давай, чи прекращай малювати, чи ми тебе посадимо. Ну, давно. Країна, Совєтський Союз, це був тюремний лагер, де всіх корсих людей, не тільки для всіх. Як гарно, що тепер вільна Україна, що можуть виставлятись всі люди. От давай хтось іде. Вибачте. А я трошки чую. Я знаю. Ірочка, йди до нас. Давайте я вас зніму, да? Хочете? Які не дивіться, так. А ви